одноголосно підтримали план перемоги, презентований напередодні президентом України Володимиром Зеленським, депутати Ужгородської міської ради на позачерговій сесії. Підтримати текст зверненні депутатів міської ради восьмого скликання до президента України міської ради міських рад міста Василів, перераховані всі міста побратими нашого міста. Це перший пункт, другий пункт, річно забрати до Дорченко, Україна Верховної Ради, міських рад міського партнерів, також переховані всі міста побратими. І рішення оприлюднити на офіційному сайті Ужгородської міської ради. Прошу за звернення проголосувати. Єдине питання на порядку денному і єдине, проте надважливе рішення прийнято. Депутатський корпус міської ради також направить відповідні звернення про підтримку до міст-побратимів. Надзвичайно сьогодні важливо донести позицію нашої країни до наших міжнародних партнерів, до міст-побратимів, які в свою чергу до своїх громад, до своїх країн донесуть цей план перемоги. І ця кричуща несправедливість сьогодні є в Україні щодо насильства, щодо вбивств, агресії, щодо переселення мільйонів людей, до знущань, до цього геноциду над українським народом від Російської Федерації. Тому це людство повинне знати, весь світ повинен це знати. Звернення щодо підтримки плану перемоги прикладуть різними мовами, аби достукатися до якомога більше людей у світі. Понад 20 міст побратимів. Це і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Словаччині, і в Угорщині, і в Румунії, і в Польщі. Тому що і ми мусимо це донести, щоб вони знали, і в нас дуже гарні стосунки з ними. Всі міста без виключень нам допомагали, коли були, значить, переміщення людей з перших днів війни. І зараз нам допомагають. До речі, вчора я спілкувався з мером міста Дармштадт, який нам відправив зараз на 90 тисяч євро генератор, який зараз на кордоні оформляється, десь найближчим часом заїдуть до нас в Україну. Тому міста нас підтримують, але ми повинні про це нагадувати постійно. Наразі делегація з Ужгорода перебуває з робочим візитом у Дармштадті. І одне з пріоритетних завдань у живому спілкуванні – доносити інформацію про ситуацію в країні та наголосити на важливості підтримки міст-побратимів.